є люди, наче темні хмари. В житті твоїм, як буревій, а діють так, немов то час. Додати п'єш вже цей напій. Є люди, як ковток повітря, ти задихаєшся без них. І навіть через тисячоліття ти будеш згадувати про них. Є люди, полум'я вогню, підійдеш близько і опечешся. Ще й душу вивернуть твою, та й після цього не зречешся. Прості є люди, як вода. Підійде в клітинці кожній, відчуваєш, без них нема твого життя, та рідко ти їх обіймаєш. Багато різних є людей, одні рок тобі несуть, а інші просто незмінні і йдуть з тобою по житті. Це ті слова, які я впевнена, хотів би і при можливості сказав би. Це ж ніхто не помер. Мала честь працювати з вами понад 16 років. Гірко! Гірко на лайк! Дякую за все. Вона ще мала, знаєте. Я знаю, що ви дуже-дуже скептично відноситесь до квітів, але як мати, як жінка, як колега, через призму цих світлів квітів, я хочу побажати вам чистого, доброго шляху.